Сьогодні вашій увазі красива ажурна вишивка, виконана у рельєфному стилі. Важливим моментом є те, що цю вишивку можна виконати будь-яких розмірів, як по ширині, так і по довжині. І вона може бути використана як для створення ажурної кайми, так і для виконання самого ажурного фону. Тобто кількість рядочків із ажурними квадратиками можна виконувати без обмежень. Найкращі вітання, шановні любителі ручної вишивки. Це цікавий і доволі простий метод, лише уважно слідкуйте, дотримуйтесь і повторюйте всі мої кроки. Я виконую спершу основу для цього оздоблення. Таку своєрідну сітку із квадратиків, сторона якого 4 нитки тканини. Вишиваючи зигзагоподібну лінію із стіпків, які чергуються між собою, 5 горизонтальних та 5 вертикальних, враховую для одного стіпка по 2 нитки тканини, за рахунок чого у мене виходять квадратики. Для мого виробу ширина вишивки складає 5 рядів таких квадратиків. Далі, виконавши основу із квадратиків, з обох сторін вишивки висмикую по 2 нитки, залишивши між ними смугу із 3 ниток тканини. На цій смузі виконую красивий ажурний декоративний шов, об'єднуючи по 2 нитки тканини чергуванням у верхній та нижній доріжках. Після цього у кожному квадратику я виконую хрестик і стягую кожну сторону квадратика стіпком, за рахунок чого у мене виходить красивий ажур. По завершенні вишивки робочу нитку закріплюю під вишитими стіпками і зайву нитку відрізаю. Для вишивання я використовую рівномірну тканину та бавовняні нитки DMC. Проте підбір матеріалу для виконання цієї вишивки може бути іншим і підібраним за бажанням. Порада. Добре було б спершу спробувати це виконання на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. Я наголосила на важливих моментах виконання цієї вишивки, які чітко видно на відео, і ви легко зможете їх відстежити та відтворити. А тепер давайте подивимось на мій процес вишивання.
Надіюся, вам сподобався мій метод виконання цієї красивої ажурної вишивки, тож спробуйте і ви у такий спосіб оздобити власні вироби. Разом з вами вишивала Оксана Благута. Приєднуйтесь і творіть разом зі мною. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.